років та є дієздатною. Недієздатні особи, визнані недієздатними за рішенням судів, не можуть проголосувати під час виборів. Дуже дякую за розмову. А ми продовжуємо мігрантську тему, але в дещо іншому контексті, в якому переконаєтеся самі. Наш гурт називається «Мігрант», і назва має свого роду подвійне дно. Тому що, по-перше, якби в цьому гурті є особи, які приїхали сюди з України. А то друге дно означає, що ми мігруємо у своїх думках, ми робимо різні справи. І не варто прив'язуватися взагалі до всяких дрібних речей. Я jestem мігрантом вовнішнім, не походжу з-за границі, jestem з Польщі, але приїхав до Варшави тутаj на студія. Poznałem w akademiku Romana, tak się zaprzyjaźniliśmy. Zakładał zespół, dał takie ogłoszenie, ja się zgodziłem i tak się znalazłem w zespole. Група була заснована рік тому. До її складу входять поляки й українці. Співають польською, українською та англійською мовами. В найближчих планах гурту – підготовка матеріалу для альбому. Наразі збираємо пінянзи, концертуючи, подорожуючи, як мігранти, а за недовго, як збираємо відповідну суму, то награємо пісеньки і видамо плиту. Утікаю перед себе, очі плачу. Бажаємо групі успіхів із записом альбому, а також подальшого розвитку. У Польщі вже існує кілька польсько-українських колективів, деякі з них здобули визнання. Віднак шлях прокладений. Наступний випуск теленовин дивіться за місяць. Залишайтеся з нами!